У Велятинській ЗОШ нові події, які знову суперечать законам. Коли директор школи Наталія Цифра перебувала на лікарняному, начальник відділу освіти Павло Русин своїм наказом призначив їй заміну. Виконуючим обов'язки керівника навчального закладу призначили вчителя музики та трудового навчання, який до того не перебував на керівних посадах. Це при тому, що директор має двох заступників, які б і мали виконувати його обов'язки за відсутності. Але так вирішив Павло Павлович. Тепер, коли я повернулася, згідно листка непрацездатності, повернулася на роботу, в якому вказано, що приступити до роботи з 20 жовтня, я попросила передати печатку і штамп виконуючого обов'язки Кривого Федора Федоровича в присутності вчителів. Він відмовився. Відповідно, про відмову видачі штампу і печатки ми склали акт у присутності вчителів. Акт про відмову видачі шкільної печатки та штампу підписаний директором та вчителями школи. Крім того, опісля був складений ще один акт, який вже свідчив про відмову пана Кривого, вже як голови комісії соціального страхування, підписати, чим і завірити лікарняний лист директору. Спочатку у телефонному режимі зразу зранку звернулася до виконуючої обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Антон Люби Дмитрівної і повідомила про ту проблему, яка в нас виникла. А потім уже письмово відправила лист із повідомленням, що мені відмовляються надати печатку. Лист зареєстрований і ніяких дій. Офіційного листа з повідомленням про неправомірні дії виконуючого обов'язки директора школи Наталія Цифра направила у відділ освіти Хуської РДА. Звернулася і у поліцію. Телефонувала на 102. І заявила про те, що мені виконуючий обов'язки відмовляється надати печатку і штамп. І вони зафіксували цю мою заяву. Проте навіть правоохоронці не могли вплинути на Федора Кривого. Він навідріз відмовився йти на зустріч повноправному директору. До слова, ще донедавна він був і головою профспілки. Проте у зв'язку з останніми подіями педагогічний колектив висловив пану Кривому недовіру. Обов'язково треба захищати вчителів. Всі вчителі про цю ситуацію знають, вони підтримують. Сьогодні стали відомі ще одні цікаві факти. Від Наталії Цифри у відділі освіти ніхто не хоче прийняти лікарняний лист, який вона намагається здати уже втретє. І як стало відомо з власних джерел, пан Кривий лише 24 жовтня перестав виконувати обов'язки керівника школи. Мали це зробити ще 20 числа, коли з лікарняного вийшли на роботу директор школи. Наразі в навчальному закладі кажуть, готують звернення до поліції та прокуратури, аби зупинити свавілля чиновників РДА.